кров здає голова тернопільського пласту Петро Лапчак. Він розповідає, прийшов, щоб підтримати Дмитра Мудрого, який теж є членом пласту. Дмитро пластун, і я вирішив, що пластуни колишніми не бувають насправді, і потрібно допомогти в такій ситуації, і я вирішив прийти і здати кров. До збору крові долучився і ветеран російсько-української війни Микола Казюк. Чоловік каже, кров здає кожних 2 місяці. Якщо чесно, я здаю кров в більшості для себе, для того, щоб мої діти бачили, що їхній батько хоче зробити щось добре, що можна і потрібно брати з нього приклад. Керівник громадської організації «Одна кров» Роман Нечведюк розповів, організувати збір попросила мати Дмитра Мудрого Олена. Ми зразу оперативно тільки змогли, скільки могли людей, зібрали своїх. Відповідно, вже вона зібрала теж людей, які написали їй в приватні повідомлення. Ми 10, скільки донорів було потрібно для банку лікарні дамо, інші ми всі, ми просимо залишати тут в центрі переливання, тому що, розумієте, яка ситуація? Я стикаюся з потребою крові вже 3-й рік, що фактично кожного дня вона потрібна. Тому треба, щоб був резерв в центрі переливання. Леся Продоус, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопіль.